На перемогу ФК «Тернопіль» проти «Макіїв-Вугілля» розраховували і вболівальники, і тренери, і самі футболісти. Підпсувала настрій муніципалів травма одного з лідерів команди Василя Чорного. Він на тренуванні пошкодив зв'язку і на 3 тижні опинився в гіпсі. Попри це, ФК «Тернопіль» володів ігровою перевагою і в першому, і в другому таймах. Втім, створені моменти виявилися безрезультативними. Крім того, кілька разів муніципали дозволили макіївському супернику потурбувати і ворота Плетеницького. Активнішу гру своєї команди тернопільські вболівальники побачили після перерви. Чим менше залишалося до кінця матчу, тим настирнішими ставали гравці ФК «Тернопіль», та забити гол так і не судилося. Мирові 0-0. Недооцінки суперника з нашої сторони не було. Знали, що сильна команда, бо рівень команд приблизно однаковий, чи вони внизу турнірної таблиці, чи вверху. Старалися зіграти, як завжди. Просто, може, вдалася знаки відсутність нашого лідера Чорного, бо вверху нам було важко сьогодні, майже верхову боротьбу, майже всю програли. Якби був Василь, я думаю, було б набагато легше. Ми програли перший тайм, мається на увазі, десь такі були, як вони. Другий тайм десь вже боялись не пропустити, і в кінці десь був маленький штурм, і ви бачите, то, що ми чекали, то сталося. Ну, я вам скажу, трагедії не бачу, тому що ви бачите всі результати. Я думаю, що на сьогоднішній час ми як 5 піднялися на перше місце по турнірній таблиці, це вже успіх великий. Одинаково із ФК «Тернопіль» кількість очок, тобто 35, має Дніпродзержинська «Сталь», яка того дня поступилася київським пивоварам 1-4. Через гіршу різницю забитих пропущених вона посідає другу схожу. Саме із «Сталлю» і доведеться зіграти тернополянам у наступному турі. Математика проста. Перемігши муніципали закріпляться на першій сходинці, не втратять її і в разі нічиї. Поразка ж відкине ФК «Тернопіль» на друге місце. Гра проти «Сталі» відбудеться в суботу, 26 жовтня, у Дніпродзержинську. Однозначно, що не можу я сказати, що ми йдемо туди проігрувати. Такого в нас ніколи не буває. Їдемо зараз, якраз радий одно, що у нас зараз буде дуже багато часу. Мається на хоч недільку, що віддихнемо. Посеред тижня буде студентська ліга, де і гравцям там тільки зіграти по одному тайму тим основним. І будемо готуватись на стадіон Дружинськ. І їдемо ми поїздом, якраз нам уже причіпнемо голом, там говорять, бо біля почіплять нам, що ми їхали. Трохи не будемо автобусу, відновимося і з повними силами боліти за нас, будемо бачити, що воно буде там.